Усім привіт! Ви на каналі Lino English, і сьогодні друга частина йде для уроку англійської онлайн. Тому записуємо, усе уважненько слухаємо. Якщо маєте свої суперкреативні ідеї, пишіть їх у коментарі під цим відео. Та не забувайте підписуватись на мій канал за посиланням у описі під цим відео. Отож, як завжди, розпочинаємо наш урок із легенької розминки. І цього разу це розминка за допомогою яскравої картинки, де ми бачимо ось тут зображення їжі. І студенти по черзі повинні один одного опитати за допомогою конструкції «Are there any?» або «Is there a?» Так, задаючи один одному запитання по картинці. Наприклад, «Are there any chips?» «No, they aren't». «Is there a meat?» «Yes, there is». І так далі, доки всі один одного не опитають. Далі підходимо до введення нової теми. Це у нас countable та uncountable nouns. Описуємо вживання, так, або формування countable, uncountable nouns за допомогою картинок та прикладів. Наголошуємо на вживанні закінчення s, так, або ж використання артиклю a або n перед одиною з лічувальних іменників, так. І, звичайно, витягуємо з учнів приклади, які вони можуть надати відповідно до теми, яка вивчається. Наступним чином тренуємо знання, так, зі злічувальних та незлічувальних іменників за допомогою ось такої руханки. Отож, якщо студенти чують злічувальне слово, вони повинні сидіти на місці. Якщо ж це слово незлічувальне, вони повинні піднятися. Наприклад, ми кажемо banana, і студенти, відповідно, повинні сидіти на місці. Якщо ж ми кажемо milk, вони повинні піднятися. І так називаємо до 10 слів і дивимось, хто як вловив наше пояснення. Далі теж тренуємося за допомогою гри, так, на Learn English Kids British Council. Отож, переходимо. І ми можемо скинути посилання кожному студенту або ж дати доступ до керування нашою мишкою, щоб студенти розсортували слова на потрібні категорії. Так? Це countable nouns або ж uncountable nouns. І в кінці дивимося завершення і результати пройденої гри. Далі. Пояснюємо студентам граматичну тему, саме quantifiers. Так, пояснюємо різницю, коли вживається how many, how much, some, any, a lot of, lots of. Так, і відтреновуємо це все за допомогою теж онлайн-гри на elcelgamesplus.com. Можемо поділити студентів на дві команди, записати ось тут назви цих команд, так, і відповідно це у нас буде як гра для двох команд, де кожен по черзі буде відповідати і кожному будуть зараховуватися бали. Ось прописуємо Team 1. Можемо написати імена студентів, щоб ми не забули, хто в якій команді грає. Так, і ось по черзі дивимось на правильні на запитання, і кожен по черзі обирає відповідь. І таким чином, ніби й та й сама вправа з підручника, але ж більш інтерактивна і яскравіша, і легше сприймається учнями, і захоплює їх більше. Так і час скоріше пролітає на уроці. Отож, коли ми це все відтренували, можемо використати також ігри із підручника. Переходимо до спілкування у парах, щоб студенти в усному мовленні відпрактиковували усе те, що вони змогли зрозуміти під час пояснень. Тому пояснюємо студентам, що вони повинні пригадати, що є у їхніх холодильниках, які продукти. І ділимо студентів по парах у Zoom-кімнатах, так, у breakout rooms. І, відповідно, вони повинні зробити скрін, або ж ми їм скидаємо вже готові.
готові шаблони з запитаннями у їхні чати, відповідно, щоб вони бачили перед собою, які запитання використовувати, куди що підставляти, ну і щоб їм було простіше використати повну форму речення у спілкуванні. Також можемо вказати і необхідні відповіді, які можна використовувати на подані запитання. Отож, розподіляємо студентів на breakout rooms чи сесійні кімнатки, та вони мають завдання оповісти, що у них знаходиться у холодильнику, так? Тобто дати відповіді на запитання своїх партнерів. Далі, ми їм виділяємо 3-5 хвилинок на обговорення. Після закінчення часу ми можемо повернутися у загальну кімнату та обговорити, хто що в кого почув, що у кого є в холодильнику, і знову поділити їх на пари, але вже з іншими студентами, так, щоб кожен один з одним поспілкувався. Отож, коли все проговорили, в кінці все повторили, що коли використовується, що як вживається, так, можна використати гру Think, Pair, Share, так, коли кожен подумав, що він запам'ятав, далі поділилися на пари, обговорили все з партнером, так, всі поділилися своєю думкою, так, і повернулися назад, один одному розповіли, що хто що запам'ятав, і записали домашнє завдання, і на цьому все. На наступний раз усе знову повторюємо та обговорюємо. Отож, якщо вам сподобались мої ідеї для уроку, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на мій канал. See you next time!